Я теж хочу висловитись на підтримку владики Лонгіна. Адже про добро не треба забувати. А владика Лонгін допоміг мені у найскладніший момент в житті. Щоденно до нього приходили і приходять люди по допомогу, люди у розпачі. І владика, незважаючи на свої турботи, знаходить час для кожного. І перше, що він каже, це «ніколи не падати духом». Це я на своєму прикладі знаю і безмежно вдячна Богові за зустріч з владикою Лонгіном, яка дійсно стала для мене доленосною.